Це автор книги «Доволі дорога» Лідія Ільків. Ця спокійна та витончена жінка, яка ще 2 роки тому вчила рідній мові школярів у Хмельницькому ліцеї номер 17, зараз старший солдат медичної роти Нацгвардії України. Свою дорогу до волі пані Лідія розпочала ще на Майдані та продовжила боротись за майбутнє України на Сході. Неможливо було залишатись осторонь, ситуація була невизначена і для таких, як я, Майдан продовжувався. «Доволі дорога» – літературний дебют авторки. Фактично, це щоденник, тож тут усе – і болючі спогади, і безсонні ночі, і незламна віра у щасливе майбутнє України. Книгу з допомогою небайдужих людей вдалося видати невеликим тиражем в 500 екземплярів, розповідає пані Лідія. Та додає, левова частка накладу буде відправлена в зону АТО. Формат зручний для солдатів, бо саме в такому форматі кожен солдат практично має молитовник, і це дуже зручно носити у військовій формі. Я писала 2 роки, з грудня 2013 по грудень 2015, свої думки, погляди, роздуми, вболівання, розчарування і бачення майбутнього. На презентації книги нам вдалося познайомитись з однією із її героїнь – Любов'ю Францівною. Пані Люба теж з Хмельниччини, жителька села Соснівка Ярмолинецького району. Якби не я, оцей палац жовтневий, який в Києві, він був би так і згорів, як і палац профсоюзів. Там були великі 2 мішки з коктейлями Молотова, і Беркут їх підпалив. А я осталася там спеціально, бо коли погнали наших від Верховної Ради і захватили палац Жовтневий по дорозі, я осталася, бо там осталися всі наші документи. Я забігла, а там вже горів мішок, і я його погасила. На Хмельниччині Лідія Ільків пробуде ще кілька днів, а далі знову вирушить у дорогу – на схід, в Артемівськ, де разом з чоловіком знову рятуватиме життя захисникам України. Надія Куриляк, Іван Мовчан для інформаційного випуску.